Останній дзвінок сьогодні пролунав для 11-класників усієї України. Урочисто привітали випускників і в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 20. Майстер довго тримає свою картину, створює її, закінчивши, відчуває радість і одночасно смуток. Так і ми з вами створювали свій шедевр протягом 6 років. Я вас дуже-дуже люблю. Я дякую вашим батькам за таких чудових дітей. Який вам, батьки України! Як ваша друга мама, я хотіла би вам нагадати, щоб ви пам'ятали, що ви всі Боже творіння, а воно не може бути поганим. І ви можете стати тільки тим, ким він вас створив. І тому ваше найголовніше завдання в житті – стати якнайкращими самими собою. Школярі під керівництвом педагога, організатора та вчителів підготували танцювальні номери та розчулили усіх присутніх піснями. Від імені 11-класників Анастасія Хоманко подякувала школі та вчителям за знання та виховання. Свою промову учениця закінчила словами Альберта Ейнштейна. Щастя – це всього лиш навсього хороше здоров'я і жахлива пам'ять. Тому ми, випускники, бажаємо всім без винятку вчителям міцного здоров'я та амнезії на будь-які розбіжності між нами. Тож, дорогі наші, просто будьте щасливими. І урочистий момент – вальс випускників. Наостанок учні заспівали пісню та запустили кульки у повітря. Одинадцять років, проведених в школі, запам'ятаються випускникам на все життя. Цей рік мені запам'ятався. Ну, як і кожному випускнику, ну, це і сумно, і з одного боку, і нарешті я закінчив все, здійснилось. Ну, хотів би подякувати батькам, вчителям, би хотів подякувати за те, що вони подарували нам ці знання, за цей шлях, дуже довгий, важкий. Для кожного 11-класника 11 клас найважчий, тому що знову екзамени, закінчення школи, багато стресу, ну, з боку школи підтримка класного керівника, за яким найбільше будемо сумувати по цій школі, тому що ніхто так не буде підтримувати тебе по життю, як вона. Десятикласники, в свою чергу, вже готуються стати гідною заміною цьогорічним випускникам. Я дуже з ним буду сумувати, тому що більшість з них були моїми друзями, але розумію, що через рік чекаємо те ж саме, і це мене дуже засмучує, якщо чесно, але ще раз щирі вітання.